День фізкультурника – просто небо. У Кам'янському нагородили понад півсотні футболістів, плавців, борців і танцюристів. 17-річний Владислав понад 10 років тому обрав тхе-кван-до. Каже, спочатку визначитись було важко, але тренер допоміг. Тепер збирає нагороди по всьому світу. Зупинятися не планує. За 10 років я став 7 разів чемпіоном України, один раз бронзу брав на Європі і став чемпіоном Європи. Не обійшли увагою заслужених тренерів. Пан Андрій вже понад 20 років виховує чемпіонів світу з плавання. На цьогорічній церемонії отримав відзнаку за плідну працю, розвиток спортивної галузі та досягнення високих результатів. Эту награду у меня уже неоднократно, меня и в Днепре награждали, и то же самое в Каменском награждали, только раньше это называлось Днепрозерожинск. Ну вот такой вот как бы орден, это впервые, конечно, в моей спортивной и тренерской карьере, где вот такую награду приятно получить и где-то быть, наверное, значимым. Спортивні навчальні заклади отримали кубки за перші місця у цьогорічній спартакіаді. До привітань приєдналося і правління молоді та спорту міськради. Ми всі відмічаємо і торжественно поздравляємо заслуженими побідами наших спортсменів, за видавшися достиження наших тренерів, ну, всіх людей, які приложили усилля к воспитанню молодежі і дітей, любви к спорту. І побідам, уже несмотря на тяжелый год 20-й, все равно ми стараємося держати себе в тонусі. Ми виступаємо, ми соревнуємося, і я думаю, що спортсмени побідять коронавірус. Наразі у Кам'янському 6 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, дитяча-юнацька футбольна школа «Надія», центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та центр фізкультури і спорту інвалідів «Інваспорт». Працюють 45 федерацій з різних видів спорту. У них займаються понад 10 тисяч вихованців. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».